Сьогодні виповнюється 210 років від народження видатного поета, художника та борця за свободу України Тараса Григоровича Шевченка. У цей день ми запитуємо жмеринчан, які рядки Тараса Григоровича Шевченка вони пам'ятають та що означає для них постать великого кобзаря. Скажіть, будь ласка, які рядки Тараса Шевченка ви знаєте? Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, що плани широкополі, та Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесуть з України. Кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, да. А як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милі. А як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милі. Живе та стогне. Дніп широкий, сердитий вітер завива. Отак, як вже таке покажні строчки, то нагадаємо дуже багато. Дякую. Реве та стогне, дніп широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високий, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору, і смариде, де виглядав, неначе чого. В синім морі то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гуманів, сичів гаю перекликався, та ясен раз у раз крипів. Таку дубу під горою біля того краю, що чорні над водою щось білим блукає. Може вийшла русалонька матері шукать, а може ж де козаченька, щоб залоскотать. То не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не знає, бо причина що така робить. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милі, щоб вони широкополі, Дніпро і кручі було видно і було чути, як реве ревуче. Як понесе із України в сині моле кров ворожу, тоді я і вони й гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю, бо Шевченко – це Україна. Я вважаю, що це історія дуже велика для України. Він багато всього зробив, і навіть у неволі, коли йому заборонили писати якісь вірші, він все одно їх писав і якось намагався зберегти всю історію України. Все, що він писав, якось проявляється на сьогодення. Свобода українського народу, честь, гідність народу нашого. Життя, чесно. Це стимул, який допомагає сьогодні боротися за нашу Україну. Великий поет. Дуже його шаную. І на оновленій землі ворога не буде супостати, і буде син, і буде мати, і буде мир люди на усій землі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, де лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Далі не пам'ятаю. Учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, то діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає слава на всій землі безконечно веселого дому. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Схилилася і задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. Тече вода з-під Явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір зеленіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Трошки перепутала, ну нічого. Тримайтеся. Дякую. Звичайно, зразу на розум приходить заповіт. Поховайте та вставайте, кайдани провіти, і вражою злою кров'ю болю кропіти. Це самі центральні слова цього вірша. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гладуть, плугатарі з плугами йдуть. Далі не пам'ятаю, чесно. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Тарас Шевченко – це наша Україна. Це наша Україна. Один з найбільших символів України для мене. Писемності, творчості. Всього світлого, гарного. Основоположник формування української нації наряду з Котляревським. Єдиною. Любов до батьківщини, цивільна Україна. Це наш батько. Видатний офортист, тому що весь світ знає його як видатного офортиста, не як поета, а як художника і офортиста в першу чергу. Тоді він був
боже, як революціонер в плані літератури. Якби вчилось так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає Бога, тільки я. Таку цинімість узливати, а більш нікого. Це обличчя України. Недарма ж Тарас перекладається з грецької як бунтар. Це людина, яка показала українцям, як треба воювати за свою незалежність і що треба робити, щоб бути вільною людиною. І як, повторюючи словами Стуса, да, теж кажуть, що це ще один Тарас Шевченко. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Так було і Шевченко. Знищили фізично, але морально не знищили. Це гарний приклад для всіх українців. Жити, да, жити і нічому не каятися. Даруємо шоколадку з Жмеринкою. Даруємо вам газетку нашу. Дякую. Тримай. Дякую. Дякую вам. Шоколадки і газетки із мене. Дякуємо. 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 Гарного дня. Дякуємо. Даруємо вам шоколадки і Жмеринську газету, щоб ви новини читали. Студія дитячого телебачення. Звісною. Дякуємо і вас. У свіжому випуску Жмеринської газети ви знайдете тест на 21 питання. Якщо правильно дасте відповідь на всі питання, ви отримаєте патріотичний подарунок.